Радий вітати сьогодні кожного на нашому семінарі, радий вітати тих, хто дивиться онлайн. Хай Господь благословить. Перед нами наш такий вже традиційний для семінарів блок практичного вчення. І сьогоднішню тему я хотів би почати з доволі непростого запитання. Скажіть, будь ласка, в кого з нас є або рідні, або близькі, або знайомі люди, яким доводилося проходити хіміотерапію? Можна побачити руки Ви знаєте таку людину, хто проходив хімію? Я бачу, що майже всі, або практично всі, і думаю, що напевно ви зрозумієте ступінь мого болю і обурення, коли я недавно дізнався історію одного американського фармацевта, якого звати Роберт Кортні, і який у 2002 році опинився у в'язниці. Бо впродовж довгого часу він займався тим, що підміняв і розбавляв ліки для хіміотерапії. І коли це виявилося, що він 9 років цим займався, його засудили до 30 років ув'язнення. І коли почали досліджувати, то виявилося, що за цей час він розмішав і підмінив 98 тисяч доз, і від цього постраждали 4200 хворих. А 40 випадків фактично були признані смертельними, якраз прямий наслідок того, що він це робив. І коли вже дійшли до того, чому він це робив, як він це робив, виявилося, що хлопака заробив на цьому всього-навсього 19 мільйонів доларів, однак скористатися ними в певній мірі і не зміг, бо опинився за гратами. Коли почув цю історію, ви знаєте, я почав на це міркувати над ступінню безвідповідальності цієї людини. користолюб'я, і разом з тим зрозумів одну просту річ. Міркуючи на цим, я побачив важливість того, щоб ніколи і ні в чому не допустити підміни понять. Отак От як цей чоловік підміняв ліки, і люди вживали ці ліки, очікуючи, що вони їм допоможуть, так само в таку саму небезпеку може потрапити будь-хто з нас, коли ми підмінимо щось одне важливе іншим. Розмитими якимись поняттями, іншими якимись цінностями. Тож сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили про церковну дисципліну, але поглянули на неї з позиції небезпеки підміни понять. Я хотів би, щоб ми могли поглянути сьогодні, браті і сестри, на три небезпеки, яких нам варто остерігатися і уникати, коли ми говоримо про церковну дисципліну. І ми, зрештою, її також нагадаємо: перша небезпека це плутати любов і вседозволеність. Я хотів би попросити нас не плутати, любов. До людей і все дозволеність, слово Боже, в першому Коринтіянам п'ятому розділі говорить нам такі слова. читаю в українському перекладі: хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто? Написав я вам у посланні не спілкуватися з розпусниками, і то не взагалі з розпусниками цього світу, з користолюбцями, грабіжниками чи з ідолопоклонниками, бо інакше ми мали б вийти з цього світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тим, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником, з такими навіть не їсти разом. То чого мені судити тих, хто зовні? Хіба ви не судите внутрішніх, а зовнішніх судитиме Бог? Вилучить поміж себе лихого. Ми часто говорячи про церковну дисципліну, порівнюємо її з імунітетом в тілі. Подібно як в людському тілі є захист імунітет. Так само ми віримо, в тілі Ісуса Христа має бути адекватна реакція на загрози, адекватна реакція на гріх. Чому? Бо Біблія каже: тут, як із закваскою, маленька закваска має здатність поширюватися, вона має здатність отруювати все. Навколо. Отож, давайте ми повторимо основні моменти, які стосуються церковної дисципліни саме у церкві Спасіння. І ця інформація, звичайно, є в кожному щоденнику, в щоденниках членів церкви, в щоденниках диаконів, пасторів, звичайно. Вона є, до речі, на сайті Добрий Пастор у розділі Добрий Пастор. Але все ж таки, давайте основні моменти ми обновимо. Я буду читати, текст буде дублюватися на екрані просто для нашого нагадування. Перший рівень церковної дисципліни це виговор, за які гріхи неаморальні, випадкові, закури, випив, непристойні слова, непристойний одяг, відвідування непристойних закладів, непристойні телепрограми чи інтернет-сайти, дошлюбні поцілунки обнімання, зустрічання хлопця-дівчини без цілі одружитися. Одним словом, людина тільки трошечки починає, чи випадково щось грішила, чи починає заступати на цю небезпечну територію. Хто робить виговор? Це право має деякон, на який час? На один місяць, де проголошується особиста бесіда, з оголошення іншим людям, наслідки не виправлення рівно через місяць береться на замітку, служіння не відсторонюється людина від служіння, а тільки від заповіді причастя. Чому відсторонення від заповіді причастя? Воно буде стосуватися наступних рівнів, тому що Біблія каже нам, що причастя потрібно приймати достойно невосудження собі. І коли людина перебуває в гріху, і навіть вона кається в цьому гріху, ми пізніше про це скажемо, то для того, щоб ми удостовірилися, що ця людина дійсно вона перебуває в належному духовному стані, що вона Цього гріха дійсно не просто покаялася, а дійсно відмовилася, не просто устами скала, а ділом, плодом покаяння довела. У нас є ось цей час, коли ми людину тимчасово відстороняємо від заповіді причастя. Другий рівень замітка. За які гріхи. Невиправлення після виговору, або одразу без виговору за одноразовий блуд, перелюб, крадіжку, наркотики, п'янку, побиття когось, порнографію, куріння, систематичні дошлюбні поцілунки, обнімання, зустрічання з невіруючою людиною, незаконні практичні дії до розлучення і так далі. Хто бере на замітку? Пастор особисто був присутністю деякона. В нас в церковній структурі, це починаючи з рівня пастора району. На який час? На три місяці, де проголошується на ДЦ або при глибокому покаянні можна без проголошення. Наслідки Таке не виправлення. Рівно через три місяці людина виключається з церкви. Якщо людина вже була на замітці за гріх, потім повертається до нього. вона має бути неповторно взята на замітку, одразу вилучена. І служіння знімається зі служіння, відсторонюється від заповіді причастя. І третій рівень це ще глибший серйозніший рівень це вилучення. За які гріхи? Невиправлення після замітки або одразу без замітки за систематичний блуд, перелю, п'янство, вбивство, крадіжку, наркотики, самого новаріння, організацію та втягування в лохотрон, поношення служителів від церкви, шлюб з невіруючою людиною, незаконне розлучення або систематичне невідвідування домашньої церкви, помісної церкви, центрального служіння без поважних причин і так далі. Хто вилучає з церкви? Пастор особисто, або в присутності інших пасторів деяконів, на який час мінімум на один рік або на термін встановлений церковною радою, де це проголошується на помісній церкві, наслідки невиправлення може бути анафема і служіння. Знімається зі служіння, сану, не допускається на домашню церкву, семінари, виїзні заходи, табори, окрім помісного чи центрального служіння. І не має права приймати участь у заповіді причастя, а члени церкви можуть спілкуватися з вилученим тільки з ціллю його покаяння. Знову ж таки, це все є у наших щоденниках, але ми це нагадали просто щоб зорієнтуватися. Браті, сестри, що найважливіше у застосуванні цих правил, у використанні цих правил, найголовніше не забути, для чого вони створені. Бо завдання цих правил не в тому, щоб людину покарати. Давайте ми це для себе з'ясуємо і уточнимо. Завдання цих правил не в тому, щоб людину покарати, а в тому, щоб відреагувати адекватно на її гріх і помогти їй покаятися. Завдання не в тому, що це така палиця, щоб людину бити в жодному випадку. Наше завдання зупинити людину, показати, що її гріх має адекватну реакцію, і обов'язково показати її вихід через покаяння. Нам важливо пояснити людині, в чому загроза її гріха, як цей гріх шкодить їй, і він шкодить оточуючим людям, і чому саме ми не можемо закривати на це очі. І скажу вам: якщо зробити це правильно, то це не відштовхне людину, а навпаки, привабить її до церкви. Ніколи не забуду, як один чоловік сидів навпроти мене, ми з ним бесідували, і там був гріх, який він не хотів залишати. Він ще не прийняв рішення, що він від цього гріха відмовиться. Це був гріх, який тягнув одразу на вилучення членів церкви. І коли ми з ним поговорили, я йому пояснив, чому він має бути вилучений. Чому я хотів би, щоб він покаявся, бо цим, чим цей гріх загрошує йому і його майбутній долі. Чому ми за нього переживаємо і ми не можемо лишити це поза увагою? Знаєте, що цей чоловік сказав мені в кінці? Він сказав мені, дякую Богу, що зі мною поступили чесно, зі мною поступили справедливо. Він сказав дуже прості слова. Він каже: знаєте, ви мене вилучили з членів церкви, але я в цю церкву ходив, хожу і буду ходити. Я говорю, я надію, що ти колись покаєшся. Він каже: більше, я дітям своїм скажу, щоб вони сюди ходили, бо це церква, яка чесно поступає з такими грішниками, як я. Якщо пояснити людині все спокійно, мудро і розважливо, це може навпаки допомогти людині, навіть якщо вона зразу не покаяється, вона буде бачити вихід, що вона може повернутися навіть пізніше. Друге або друга загроза, друга небезпека, про яку я хотів би сказати, що нам не можна плутати, нам не можна плутати любов і вседозволеність. Людину ми любимо, гріх ми не приймаємо йому противимося. Друге, не плутати справедливість і жорстокість. І слово Боже в Писанні Якова говорить нам так. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Думаю, ви знаєте цей текст в російському перекладі: міле привозноситься над судом. Про що тут мова? Мова про те, що дуже важливо подивитися на реакцію людини в той момент, коли ми застосовуємо стосовно неї церковну дисципліну. Якщо людина не кається. Якщо людина обурюється, якщо людина у відповідь на ваші слова вона починає перти буром на вас, то очевидно, що з такою людиною треба поступити в точності по букві закону, як те, що показувалось на екрані, я читав і те, що є в щоденника. Ніяких поблажок, ніяких винятків і так далі. Тому що людина, відповідно, вона каятися, не збирається. Але, однак бувають ситуації, коли людина усвідомлює свій гріх. І вона кається. Буває ситуація, що людина сама прийшла. Не ви за неї бігали, не ви за неї ганялись. Вона сама прийшла, щоб цей гріх визнати. І це взагалі оптимальна ситуація при покаянні, коли людина приходить сама. Ця людина смиряється, вона готова понести будь-яке рішення. То в таких випадках можливі пом'якшення стосовно букви закону, яку ми з вами сьогодні озвучили. Ну, наприклад, я декілька прикладів приведу, щоб нам було зрозуміло. Наприклад, людина прийшла сама, сповідала гріх, про який ще ніхто не знає, і ця ситуація не є публічною. В деяких випадках, коли людина кається в таких гріхах, є смисл це далі публічним не робити і про це не оголошувати, не робити з цього якогось такого публічного дійства. Звичайно, коли це вже знають всі на світі і всі очікують, яка буде реакція церкви, то це має бути публічним. Але коли людина сама прийшла і про це ніхто не знає, можна про це відповідно не оголошувати. Далі, якщо людина готова боротися з гріхом, вона готова старатися, то можна покарати на рівень нижче. Ну для прикладу, людина по своєму систематичному гріху заслужила на вилучення. Але вона знову ж таки сама приходить, вона кається, вона усвідомлює і вона говорить: Я буду боротися з цим гріхом. Тоді можливо дати їй ще один шанс до вилучення і дати їй замітку замість вилучення. А далі подивитися, я завжди кажу, вилучити ми завжди встигнемо. Але оцей час для для шансу, щоб людину поки не вилучати, можливий, якщо вона буде відповідно боротися. Далі може бути, що людина була на замітці за якийсь гріх. А потім вона протягом цього часу замітки, який ми даємо для спостереження як можливість показати плід покаяння, вона все ж таки десь оступалася. От може таке бути. Наприклад, вона боролася з випивкою, ми взяли її за це на замітку, і вона ще протягом цих трьох місяців були в неї зриви, були рецидіви. І стоїть питання: то що, її три місяці закінчилось вилучати? В таких випадках, коли ми ще не впевнені, що з людини можна замітку зняти, але ми бачимо, що людина таки бореться, можна продовжити замітку. Це виняток з правила по букві закону, треба зразу рубати. Але можна продовжити, щоб все-таки людині дати час для ще одного шансу для того, щоб вона могла утвердитися в своєму покаянні і повністю цю проблему перемогти. Ну і, наприклад, також таке буває. Оступився служитель, лідер домашньої групи, наприклад. Він оступився і його треба взяти на замітку. В таких випадках, коли людина кається, коли це не нагло, коли це без бунта, а людина усвідомлює свій гріх. Я навіть рекомендую, щоб ця людина залишилася. На тому ж рівні в домашній групі, де вона була, пройдуть три місяці замітки, людина гріх залишила, все нормально, щоб вона могла знову повернутися до служіння. Звісно, це дуже індивідуально, але такі варіанти можливі, щоб ми могли про це знати і дивитися. Знову ж таки, повторюся, милість превозноситься над судом. Але дуже важливо дивитися на реакцію самої людини. Бо якщо людина не кається, а ви її при цьому всьому милуєте, то ви поощряєте цей гріх. Але коли людина кається, то ви простягуєте їй руку допомоги. Ви Знаєте, браті і сестри, я завжди проводжу цей приклад дуже простий. Що таке реакція на гріх? Свиня, коли вона попадає в болото, вона опиняється в своєму середовищі. Вона в болоті купається, валяється, крутиться кросом, брасом, батерфляєм, на спинки погребла. Це її середовище, їй там добре. І коли ви будете казати що її, вилазь болота, свиня покаже вам все своє хрю в повному форматі. Овечка, коли впадає в болото, вона починає плакати, вона починає стогнати. І якщо людина стогне, значить це овечка. Її не можна залишити там, її не можна добити за те, що ти така погана, ти в тому болоті опинилася. Якщо вона мекає, її треба звідти витягувати, і треба звідти доставати, ми завжди маємо давати людині шанс і вихід. І третя небезпека. Третя небезпека дуже тонка, але все ж таки я відчув в серці потребу про це сказати. Це небезпека не плутати. Послух і повагу. Нам не можна плутати, послух і повагу. Я попробую показати, що я маю на увазі. Дивіться, що казав Ісая, і ці слова в новому заповіті цитував Христос. Ісая каже: цей народ наближається до мене своїми устами, своїм язиком, вшановує мене, тоді як серцем своїм далекий від мене. Їхня пошана щодо мене це завчений людський припис. Російський переклад говорить: благогавієння їх передо мною є ізучення заповідей чоловічих. Тонка грань між послухом і повагою. Знаєте, в кожній сім'ї є свої правила. Правила, які мають виконувати діти, правила, які вони мають знати, які мають підкорятися. Але дуже важливо не переплутати і не гнатися за тим, що є насправді менш важливим. Дуже часто ми хочемо послуху у виконанні правил. І діти улавлюють, що головне, щоб я слухався, але серце їхнє може залишитись незміненим. І батьки про це знають. Якщо у вас, наприклад, є правило в хаті не кричать, але вони не вловили суті, а суть це повага один до одного. Тобто, чого ми не кричимо? Не того, що нам заважають високі децибели. Ми не кричимо, бо ми поважаємо один одного. То тоді, коли завдання не кричати тільки, вони будуть сваритися шопотом, але все одно будуть обзиватися шопотом. Вони знайдуть спосіб обійти це правило, бо вони не зрозуміли його суті. Знаєте, коли акцент йде на послух, то можна зовні все зробити правильно, а серце при цьому не поміняється. Ось про що каже Господь, про що каже пророк Ісаїв. А буде як з тим хлопчиком, який ганяв по церковному залу, мама його схопила за шкірку, посадила біля себе, він сидить і каже: каже, мамо, я тілом сижу, але ну якби ти знала, як я внутрі ганяю. Вони з зовнішню форму навчаться дотримуватися, але при цьому не злоблять внутрішню суть. Один пастор розповідав, що коли він побачив це в своїй сім'ї, а правил в цих було багато. Я думаю, як будь-які з наших сімей є певні правила. Він на короткий час відмінив всі правила в своєму домі, окрім двох, і звів їх до двох заповідей: поважай Бога, і друга заповідь поважай один одного. Щось подібне: возлюби Господа, возлюби ближнього. І каже: в таких випадках діти почали десь часом підглючувати. А, а, а що нам? А ти задай питання: це, що ти зробиш, поважає Бога, висловлює повагу до Бога. Чи це є повага один до одного? Чого не можна робити те, що ти робив? Бо це є виявом неповага до батьків, до братика, до сестрички в кінцевому результаті до Бога. Починай думати. І цей пастор розказує, що коли в їхню сім'ю прийшла дитина, яку вони усиновили з інтернату, і він почув цей хлопчик ці два правила. Він спочатку завис повністю. Він каже: Я не зрозумів. В інтернаті правил було багато, я їх всі знав. Розкажи ще раз, які правила? Тобто, це можна, це не можна? Все можна, якщо це поважає Бога і висловлює повагу до інших. Не зрозумів. І він каже, ця дитина стояла завище. І каже: тоді цей пастор говорить, коли поговорив з цією дитиною, я збагнув. Він знаючи всі правила в інтернаті, він, знаючи ці правила, шукав спосіб їх обійти, уникнути, схитрити. Він шукав лазейки, і він каже: тоді каже, до мене дійшло, що важче бути вільним, орієнтуючись на принцип поваги. І той, щоб послух народжувався з поваги, багато легше бути послухняним зовні, але при цьому всьому внутрі шукати різні лазіки. Знаєте, що я це бачу в церкві? От як пастор, що я це бачу? Коли люди настільки зациклюються на зовнішньому послуху, що забувають суть пошану до Бога, вони, як правило, задають такі запитання: а це ще гріх чи вже не гріх? Таке враження, що з гріхом можна отак от на краю ходити. І так, вже згрішив, чи ще не згрішив. Вже згрішив, чи ще не згрішив. Вони задають питання, можна чи не можна. В суті пошани таких питань не існує, бо ти боїшся Бога, і ти виходячи з того, що ти боїшся Бога, ти взагалі до гріха близько підходити не будеш. Ти будеш триматися від гріха подалі. Ну якщо людина починає ось це гратись, порушив чи не порушив, а мене за це сключать, чи не сключать? А мене візьмуть на це за замітку. А за що вас там беруть на замітку? Як тільки людина починає неряти в буквалізм правил, а чого з ним поступили так, а зі мною поступлять інакше? А що це таке, що правила приміняються до різних людей по-різному? Знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що це дитятко, навіть якщо воно зовні сидить, внутрі воно бігає. Вони навчилися правилам, вони навчилися постановам, але вони не зловили суті, вони не зловили духу, страху Господню, який за цим стоїть. І без страху Господнього, це перетворюється просто в релігійність. І тут є ось ця небезпека. Я хотів би, браті і сестри, щоб ми могли на це звернути увагу і пояснювати людям, що питання не в тому, щоб соблюсти букву. Питання не в тому, щоб зберегти правила. Правило це вторічне. Основне це дух і суть цього це в страхі Господньому, що ми ходимо перед Богом. Ми не грішимо не того, що нас за це накажуть, а того, що ми любимо Господа і боїмося Його. Ми стараємося жити праведно, не того, щоб не попасти на замітку, чи нас не оголосили. Ми стараємося жити праведно, щоб одного разу наше ім'я оголосили на небесах. І я хотів би, щоб ми могли так жити, так старатися і так прагнути дивитися в суть. І тому, чи потрібні правила? Однозначно так, бо вони показують нам різницю між добром і злом. Але хай головному буде повага. Я хотів би, щоб ми могли помолитися зараз. Давайте ми встанемо перед Богом. Давайте ми помолимося за себе як за служителів. Щоб ми могли мати мудрість застосовувати церковну дисципліну, щоб ми могли робити це і чесно, і справедливо, але разом з тим хай милість привозноситься над судом, нехай наше серце буде сповнене милосердя. І давайте помолимося за наших овечок, щоб на церкві був страх Господній. Щоб було не лише зовнішнє дотримання якихось правил, але було глибоке розуміння істин Божих всередині. Ми просимо про це, Господь, сьогодні звертаючись до тебе, і ми дякуємо тобі за честь і за привілей стояти перед Твоїм лицем, в молитві сьогодні за себе і за людей, яких ти довірив нам. Ми просимо, Господь, поможи, щоб церква твоя вона була святою, бо ти закликаєш нас будьте святі, як я святий. Поможе, щоб ми, Господь, відображали твій характер, твої принципи, твою чесність, твою праведність. І ми, Господь, могли так жити і так поступати, щоб по нам було видно, що ми твої діти. Народ святий, вибраний тобою, щоб звіщати досконалість Твою. І ми сьогодні, Господи, молимося, благослови, щоб ми як служителі мудро застосовували церковну дисципліну. Дай нам Господь можливість бути чесними і бути справедливими, коли ми приймаємо рішення. Але разом з тим, хай наше серце буде чутливим до Твого Духа і, коли потрібно, милосердним, і завжди показує людям вихід і орієнтує людей на покаяння і дає їм шанс. Хай Господь буде і одне, і інше. І ми молимося, Бог наш, благослови народ твій, благослови людей Твоїх, благослови Овець, яких ти вірив нам, щоб Господь це не був лише зовнішній вигляд, щоб це Господь було з глибини, щоб страх Господній перебував на нас. Не страх, щоб від, як покарання, а страх пошани до тебе, а страх любові до тебе, а не бажання тебе образити. Ми просимо про це, Господь, і дякуємо тобі, і славимо тебе во ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми дамо Богові славу.